Вітаю всіх, хто нас дивиться. Як убезпечити себе від шахрайських пасток? Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії гості пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології та соціальної роботи Тернопільського національного економічного університету, і пан Іван Парубій, адвокат, голова Тернопільської обласної громадської організації «Інститут права». Вітаю вас. Ми частково вже на схожу тему говорили, і вона на сьогодні є дуже важливою, тому що на сьогодні дуже часто виникають всілякі шахрайські махінації, на які, на жаль, люди потрапляють, і потрапляють ці пастки. Давайте коротко, якийсь маленький, короткий рецепт на початку програми, на головне питання, як відповідь на головне питання нашої програми, як убезпечити себе від шахрайських пасток. Скажемо зараз нашим глядачам. Ну, мабуть, оскільки така тема більш правова, я спробую дати відповідь. На жаль, ми вже не один раз цю тему зачіпаємо в ефірах. На жаль, на 100% убезпечити себе неможливо. Це більше пан Андрій дасть нам роз'яснення, чому. Тому що це спрацьовує людський фактор, а цей фактор не передбачений. Правом тут мало зарадиш. Чому? Тому що право передбачає більше вже покарання після скоєного. Але випередити цей факт надзвичайно складно. Звісно, є працівники поліції, скажімо, є відповідні структури, які повинні би займатися профілактикою злочинності, так? Попередженням. Але це дуже складно, тому що це свого роду еліта злочинного світу. Вони доволі розумні і в правовому сенсі підковані. Тому простим, звичайним громадянам дуже складно вберегтися від таких складних ситуацій. Будь ласка, пан Андрій. Ну, як не парадоксально, але шахраї грають на людських чеснотах в першу чергу. Тобто набагато легше обманути людину чесну, тому що вона здійснює проекцію. Я би такого не зробив, значить і зі мною такого не зроблять. Розумієте? Тобто шахрай іншого шахрая обманути дуже важко йому. Тобто ця надмірна довірливість, наприклад, відкритість, коли ми соромимося зайвий раз перепитати, уточнити і так далі, от такими з першого погляду чеснотами користуються шахраї, чеснотами своїх жертв, скажімо. Тому не треба, скажімо, бути чрезмірно довірливими, доброзичливими, відкритими, давати всю інформацію, або ж, наприклад, якщо від вас вимагають щось швидко робити задля їхньої зручності, то перша ознака шахрайської схеми, коли людину виводять з стану рівноваги, а це пришвидшити темп, коли людина не зможе контролювати щось. І коли від вас вимагають швидких дій чи рішень, це перший індикатор, що це вже загрозлива ситуація. Ну, про інші індикатори ми ще поговоримо в рамках нашої програми. Давайте скажемо і пояснимо, чому саме зараз настільки процвітає шахрайство в кризовий час. Адже от були і в Україні кращі часи, так, вже за незалежності. І в той час настільки шахрайство не процвітало. Це от я, спілкуючись з представниками поліції, а вони зробили таке, ну, свій такий висновок попередній. От зараз це на кожному кроці. І не зважаючи на те, що і в нас на телебаченні звучить попередження, що от є такі-то махінації, вони відбуваються за таким-то механізмом. Все одно люди ведуться. І найголовніше, що ця схема повторюється практично в один в один. Люди могли її навіть почути і все одно повелися. Чому саме так відбувається? Ну, це дійсно соціально-економічна чи соціально-політична ситуація напряму впливають і корелюють з кількістю шахрайських цих випадків. Тому що якщо... Кого вони більше спонукають? Тих, хто потрапляє на шахрайську пастку? Тобто самих людей, пастку. Жертв.
жертв. Навіть є такий термін, як віктимність, тобто схильність стати жертвою шахрая. Я вам поясню, тому що коли соціально-економічні обставини такі незадовільні, а люди продовжують, наприклад, хворіти, потрапляти в складні життєві ситуації, і вони не можуть вирішити тими ресурсами, якими вони володіють. І, відповідно, завжди попит породжує пропозицію. Якщо, наприклад, людина, не дай Боже, захворіла на рак, а їй пропонують напівдешевше лікарство, яке є чудодійне. Або ж офіційна медицина каже, що вже допомогти не можна, а ці люди кажуть, що можна, але от за великі гроші. Тобто оце попит-пропозиція, коли люди хочуть одержати більш вигідні умови, бо вони звичайних умов оплатити не можуть, і вони клюють тоді на дешевий сир в мишоловці. Тому що не тому, що вони жадібні, тому що вони не можуть оплатити послуги, які, ну, скажімо, такого рівня, які гарантують певні якісті і строки дотримання. Пане Іване, ви як правник, от можете пояснити це з правової точки зору? Ну, давайте я б вернуся трошки до ваших слів з самого початку. Ви сказали, що за даними, які ви отримали в поліції, я не вірю. Все дуже просто. Справа в тому, що на сьогоднішній день поліція реєструє всі факти звернення і змушена за чинним кримінально-процесуальним кодексом відкривати кримінальне провадження, здійснювати досудове слідство. Раніше, при зверненні громадян, навіть при заяві про повідомлення про злочин, це фіксувалося, але кримінальних справ не відкривали, щоб не псувати показник. Тому ці дані, які зараз кажуть, що збільшилася кількість, фактично можуть бути одні й ті самі. Змінилася просто процедура. От. А оскільки ми бачимо за останніми нашими такими даними, що робиться в Міністерстві внутрішніх справ, то цілком імовірно припустити, що це так і є. Ну, ми бачимо, Хатя Деконоїдзе пішла, вона не витримує цього тиску, вона бачить, що не може себе далі реалізувати, тому що не може, не дають. Ми бачимо, ну, зрештою, такий... може не справлятися, просто зробити її. Можливо, і не справлятися. Вона запустила якусь процедуру, обсяги, масштаби, але я не бачу зараз такої іншої кандидатури, котра могла би з цим справитися. Ну що, хіба що ця молода особа, яку також поставили заступником міністра внутрішніх справ, ну, правда, в напрямку, скажімо, такого зовнішнього співпраці з Європою і таке інше. 24-річна молода енергійна особа, думаю, що вона дасть собі раду. Так, особливо після того, як ми бачили у всіх соціальних мережах, що таки потенціал в неї є, правда ж? От, тому, власне, даним поліції я би не дуже вірив. Тепер стосовно того, чи збільшуються шахрайські якісь способи заволодіння коштів громадян під час кризи. Так, ймовірно, збільшується, але збільшується в масштабах по кількості. Шахрайство було завжди, я ще раз кажу, це еліта. І чим багатше суспільство, тим більше шахрайства. Тільки воно по-іншому виглядає. Шахраї стараються обманути невелику кількість людей, можливо, меншу кількість, але на більші суми. Але коли обманюють на більшу суму, скажімо, ну, грубо кажучи, якогось можновладця чи бізнесмена, а в нас, як виявилося, поле для діяльності шахраїв після е-декларацій надзвичайно велике. Тобто ви прогнозуєте, що буде новий напад? А я вам вже скажу, от буквально сьогодні зранку я читав таку заміточку, що одна із осіб повідомила поліцію про те, що у її будинку викрали 500 тисяч доларів налічки. Одна проблема. Кого притягнуть до відповідальності? Грабіжників чи її? Тому що ні будиночок, ні 500 тисяч не були задекларовані. Це не обман?
Тобто тому, і це шахрайство, і час, і це шахрайство. Ну, воно трошки кваліфікація злочину інша буде, правда ж. Але що таке шахрайство з юридичної точки зору? Це обман. Заволодіння чужими коштами шляхом обману. Обман, він всюди обман. Його завжди можна кваліфікувати. Ну, ми бачимо, наприклад, наш політичний такий бомонд. Перед виборами, як казав, хто-то не пригадує точно Бісмарк, що найбільше брешуть перед виборами і після полювання. Так? Так же, це ж також обман. Пропоную людям одне, виманюють одних голоси, а отримуємо інше. Ми бачимо такі ж самі і на місцевому рівні, тільки згадаємо про наші погодні умови. Адже синоптики попереджали нас, що буде снігопад і буде великий. От влада чітко, ствердно сказала, ми готові, хай приходить, ми чекаємо сніг. А тут виявилося, та ні, самим кращим виходом із снігової замітілі це є безкоштовний проїзд в тролейбусі. Так що тут поле для розмови є дуже велике. Ну, ще я би додав, що соціально-економічні обставини впливають на масовість саме, не на крупність афер, а на масовість. Те, що пане от що таке аномія? Це нечутливість до брехні суспільства, тобто вони вважають, що вже так і треба, так і має бути, розумієте? Я вам наведу приклад. Підіть на ринок і подивіться, скільки там продають речей Dolce Gabbana, Adidas, відомих брендів, за 400 гривень, за 1000 гривень. Тобто таких цін на відомі бренди не може бути. І ми всі розуміємо, що це все підробки. Так? І відповідно нам пропонують певний товар з певним брендом, і ми до цього стаємо нечутливими. Чому? Тому що ми собі не можемо придбати саме оригінал. Розумієте? Саме соціально-економічні обставини нас заганяють в те, що користуйся тим, на що ти маєш змогу, якщо ти не можеш дозволити собі оригінальні речі. І, відповідно, це в масовій свідомості сприймається як даність і що по-іншому бути і не може. Ну, один з, в якійсь мірі масовий, все ж таки, вид шахрайства, який виявлений на Тернопільщині, це шахрайство із... Ну, своєрідне меблеве шахрайство, його вже так охрестили, коли жінка, маючи кілька пунктів продажу меблів, продавала їх, умовно кажучи, але замовлення не виконувала. Брала завдаток, а замовлення не виконувала. Ми в попередній програмі нашій, коли ми вже обговорювали так конкретно цей випадок, ми говорили про це. І відбувся суд. По цьому виду шахрайства ви, колеги, робили свої прогнози. Я пропоную зараз переглянути сюжет. І що відбулося? І далі ваші прогнози щодо цього. Тобто, що відбувається далі з шахраями? І чи можливо повернути свої гроші у таких випадках? Ми зараз теж, це буде своєрідне застереження для людей. Попрошу режисерів дати відеоматеріал. Більше року клієнти вимагають притягнути до кримінальної відповідальності жінку, яка приймала замовлення на виготовлення меблів, брала завдатки, а потім відтерміновувала видачу товару, мотивуючи різними причинами. На чергове засідання обвинувачена вкотре не з'явилась, на дзвінки не відповідає. У суді прийняли рішення повідомити жінку у письмовому вигляді. Розгляд справи перенесли на 23 листопада. Замовили цю кухню в травні місяці 2015 року, і вона пообіцяла зробити за пару місяців. Ми чекали, прийшов срок, що вона обіцяла, щось там їй не вистачає, щось там їй якісь деталі, ще трошки почекати. І так тягнула до осені. Вже осінню виявилося, що вона аферістка, що вона вже тут море народу є, позабрала гроші і нікому ніяких заказів не видала. Від того часу, від того, що ми заявили, от йдуть суди, вона обіцяла спочатку, що як ми там були в тому суді, що вона ще буде віддавати. Тепер вона взагалі ігнорує, вже скільки разів на суд вона не являється, і ні грошей не обіцяє, ні тих меблів. Ми вже втратили на всю надію. Люди почали самі розбирати, бо я кожен день сиділа в неї в офісі. Так, прийшла жінка, забрала в неї шафу купе. Друга жінка прийшла, забрала барну стойку.
Третє, так, позабирали, просто забрали, що кажуть, ми не будемо судитися, ми не маємо часу судитися, вона повіддавала. Вона повіддавала. Третя жінка взяла комп'ютер її, робочий комп'ютер забрала. То вона її не була з чоловіком, так, з-під паху, от я сиділа, вони під паху, вона не хотіла їм віддавати, вони під паху забрали. Тоді вона, ті жінці, 90 тисяч вона, та жінка, її доплатила щось там 1600 доларів і забрала в неї дачу біля цього психлікарні. Та віддала їй дачу, що та віддала їй той робочий комп'ютер, бо вона не може робити. Вона тоді в цей момент викликає міліцію, а вони викликають свою міліцію. Прийшли міліція, поздоровалися, посміялися. Шахрайка була зареєстрована як приватний підприємець і орендувала 3 приміщення в обласному центрі та рекламувала свою фірму під маркою польського підприємства з виготовлення меблів «Командор». З проханням розібратися у ситуації обурені клієнти звернулися до правоохоронців. При вивченні усіх документів з'ясувалося, що жінка свого часу дійсно співпрацювала з меблевим підприємством «Командор», але у зв'язку з численними скаргами клієнтів на роботу салонів та через порушення стандартів компанія припинила співпрацю з даними салонами та їх власниками, про що оголосила на своєму офіційному сайті. Проте офіси мешканка обласного центру не зачинила, а продовжила збирати гроші з імовірних клієнтів. Як з'ясували, в угодах, підписаних нею, не було вказано терміну виконання замовлення. Гроші жінка витрачала на власні потреби. Заборгувала шахрайка і власникам приміщення за оренду. Люди почали звертатися ще з серпня 2015 року. Там було близько 20 заяв, де люди зверталися про те, що приватний підприємець, який працював в місті Тернополі під приводом виготовлення меблів від торгової фірми «Командор», заволодівала грошима в різних сумах, хто які там собі меблі, кухні, гарнітури, шафи, купе. Специфіка такого шахрайства – це був договір. Договір без терміну виконання замовлення. Тобто особа вказувала в усній формі людям про те, що вона виконає за тиждень-два, але так воно тягнулося місяць, два, три. І чим більше воно затягувалося, тим більше було звернення громадян. Минулого року це було близько 25, ну зараз я не можу вам сказати, 5-6 осіб, що зараз звернулися, чекають. Але на даний час по 25, ну там десь близько 25, я не можу так конкретно зараз вам сказати, вже справа направлена до суду. А ці, що звертались люди у 2016 році, ще на даний час проводиться досудове розслідування. Було відкрито кримінальне провадження по статті 190 «Шахрайство». І було дані особі як пред'явлено як підозри, так і направлено справи в суд. Ну, отже, ситуація така, що на сьогодні є судове рішення, але подані апеляції, і власне жінка, яка, за словами людей, їх обдурила, не з'являється на суд. І причини різні. У даний момент вона не з'явилася на суд, тому що не знала, що буде суд саме в цей день. От, от скажіть, будь ласка, є шанс цим людям повернути гроші? А це не малі кошти. Десь фігурує загальна сума 200 тисяч, хтось каже 500 тисяч гривень. Це не малі гроші. 25 осіб, кожен різну суму давав і в гривнях, і в доларах. Дехто намагався свої гроші повернути в не зовсім, можливо, правовий спосіб. Просто забирали, що в неї було в офісі. Ну, найперше слід зауважити, що говорити на цю особу шахрай на сьогоднішній день не буде правомірним по причині того, що ніхто не може бути визнаний винним інакше, як замотивованим рішенням суду, яке вступило в законну силу. Тому вирок першої інстанції не вступив в законну силу до моменту закінчення апеляційного розгляду. Людина не визнана винною на сьогоднішній день. Ми не можемо її так... Ми кажемо, жінка, яка за словами потерпілих, їх обманула. Я веду з точки зору цих осіб, які вважають себе обманутими і які вважають, що їх таки обдурили. Доки не закінчена справа апеляції, їх ще не обдурили. Бо ми ще... То, що я минулого разу говорив, і ми спілкувалися з тими людьми. От людина не прийшла, вона не має повістки. Якщо
немає підтвердження про те, що людина отримала повістку до суду, слухання переносилися. Це те саме, про що ми говорили. Те саме, що я говорив цим потерпілим, що, друзі, ви повинні зорганізуватися, ви повинні шукати правової допомоги, тому що буде застосована тактика змагальності процесу. Це звичайна тактика адвокатів. Адвокат же у справі був її? Був. А підсуднього нема. Він не отримав повістки. Все в межах правил. Все в межах права. Друге питання. У мене виникає, знову ж таки, претензії до правоохоронної системи, яка, як на мій погляд, в цій частині знищена повністю. Немає толкових слідчих. У 2015 році ще люди зверталися. Ми зараз говоримо про це явище як масове, але ознакою кримінального правопорушення шахрайства не може бути масовість. Це може бути і поодиноке. Чому після звернення однієї людини ще ми до сьогоднішнього дня не маємо результату? Невже це так складно? Це означає, що немає правоохоронної системи, немає нормальних слідчих, інших розшукових органів, способів і засобів це все припиняти. Чому чекати було аж до 2016 року і знову ж таки поступають ці самі заяви? Оце прикро, оце саме прикро, розумієте? Бо поки закінчиться судове слухання в апеляції, цілком імовірно, що та особа відкрила Хмельницьку офіс. Може таке бути. А ми не знаємо, про що йде бесіда, тому що правоохоронна система не працює. Вони розслідують тільки те, що їм подали зараз люди ще одні заяви. Все. Більше ми нічого не чуємо з цього всього. Крім того, я би не радив, і в передачі я говорив, у свій, на власний розсуд спосіб отримувати якусь матеріальну сатисфакцію. Так? Прийти забрати меблі, прийти забрати там ще щось, бо тому що це вже зовсім інша кваліфікація злочину. Так робити не можна. Наголошую, людина ще не визнана винною. І самостійно забирати у неї кошти, навіть ті, які ти вложив, не можна. Крім того, ми забули про ще одне. Ці ж люди підписали письмові угоди. Вони укладали договори. Але там не було вказано. А в договорі не було вказано, що якщо в певний строк ви нам не повернете кошти або не подасте нам відповідні меблі, то ви маєте право прийти у мене забрати стіл, шафу, купе чи щось інше. Тобто ці дії вже є неправомірними. На це треба зважати особливу увагу, тому що можна... Я наголошую, я неодноразово бачив вироки судів, коли люди позичали один одному гроші, ті не віддавали. Потім позичальник свій, так як він розумів спосіб справедливості, вимагав ці гроші назад і отримували реальні строки. Це дуже небезпечно. Ну, я би хотів наголосити на такому слові, як ризик. Будь-яку справу, яку ми починаємо, є певні якісь ризики. І ми наперед мусимо усвідомити, чи це державна структура, чи це приватна структура. Хто буде гарантувати нам так повернення? Тобто, якщо ми маємо справу не з державними і не обов'язковими якимись діями, так, відповідно, держава не може, скажімо, контролювати кожного, так, вже по факту звернення, може реагувати. Так от, кожен визначає міру цього ризику, на яку він згоден йти. Наприклад, якщо ви пішли в казино і не виграли, ви будете подавати в суд? Ні, бо ви готові були. Якщо ви взяли лотерею і не виграли, також кожен розуміє, що це. Далі, а якщо вклав хтось гроші в МММ, пам'ятаєте, було таке? Це по телебаченні, все, не тільки все українське, все, ну, бувши територія всього Союзу, приймала участь і міждержава. А потім ще раз. Так? А потім ще раз реклама, він відсидів, вийшов з тюрми
і люди далі несуть гроші. Тобто це та ж сама рулетка. Тобто ви згідні ризикувати? Несіть, тому що дійсно хтось виграє. Вчора хто слідкував за Верховною Радою, приймали рішення про повернення вкладникам банків кошти. Тобто банки вже як серйозні установи задіювали шахрайські схеми, деякі високоповажні наші депутати звинувачують напряму контролюючі органи держави, які були включені в ці схеми. Зокрема, регулятор Національний банк, що кажуть, без його відома ця схема би апріорі не могла бути реалізована. І, відповідно, бачите, ми бачимо різні рівні ризиків. Але якщо держава, скажімо, гарантує певні повернення, то тільки там ми можемо, скажімо, бути більш-менш захищеними. Тут укладена була усна домовленість, усна, про строки. Тобто, я тобі приніс гроші, а вона мені сказала, що я тобі через 2 місяці зроблю. Але ми ніде не будемо це прописувати, тому що ж ми свої люди, ми один одному будемо на слово вірити. Якщо ви погоджуєтесь вірити на слово відначально, тобто ви усвідомлено берете на себе цей ризик, то відповідно ви повинні бути свідомі того, що ви граєте лотерею. І ніхто не зобов'язаний потім, скажімо, вступати в ваші суперечку, тому що у вас така була домовленість. Є багато інших видів шахрайств, які трапляються в Україні і на Тернопільщині, які, як я вже говорив, відбуваються за однією схемою і повторюються. І в ЗМІ вони тиражуються, часом буває, що щотижня, і люди, напевне, про них чули, але все одно знову потрапляють у цю пастку. І ми поцікавилися знову ж таки у поліції, які види шахрайств найбільш процвітають. І попрошу режисерів дати цей матеріал, ми послухаємо, потім прокоментуємо. Більш популярні зараз шахрайства – це дзвінки на стаціонарні телефони, коли телефонують в нічний пору доби, і старих, переважно пенсіонерів, шахрайським шляхом заволодівають грошовими коштами під приводом те, що їхні рідні перебувають в поліції, там скоїли ДТП, для вирішення питання потрібно гроші. Зараз на даний час також над тим працюємо, над розкриттям даного злочину. І скільки таких випадків трапилося, наприклад, там за останні 2 роки, там приблизно? Ну, зараз в нас близько 15, де в нас вже є особа. Пробуємо доказувати її оці всі факти. Наскільки складно довести, що ця людина займалася шахрайством, адже люди самі віддавали добровільно кошти? Це дуже важко доказати, але ми попередньо вже працювали над тим, ми вже знали, хто дзвонить, хто ходить по гроші, тобто, що має бути з того всього результат. Тобто є вже ефект серії? І на основі тої серії? Тої серії ми плануємо то все довести до логічного завершення. Можете розповісти якби особливість того, чому люди віддавали кошти? По-перше, це дзвінки в нічну пору доби, це людина з просоння, не усвідомлюючи ще, що трапилося. Той, хто дзвонив, він завжди говорив, не кладіть трубку, постійно зі мною розмовляєте, для того, щоб людина просто не передзвонила до свого, там, наприклад, сина, чи брата, чи там онука і запитатися, що з тобою трапилось. Бо такі випадки зараз найчастіше, дуже багато просто люди виносять гроші, такі суми, що... Про які суми йдеться? Ну, та різні. Буває... Найбільше? Найбільша сума це було 7 тисяч доларів. 7 тисяч доларів. Нічну пору невідомим людям? Так, невідомим людям, просто представлялися працівниками поліції, що для вирішення питання з сином, чи там онук, чи ще будь-хто там потрапив в ДТП, в старших людей вимагали грошові кошти. Так, вони просто з того стану шоку віддавали любі гроші, оскільки це ж рідні, а за них, самі розумієте,
вони би зробили все. Що ви порадили людям, до яких такий дзвінок відбувся, і як вони мають далі діяти, щоб допомогти зловити цих шахраїв? Для того, щоб допомогти нам зловити цих шахраїв, перш за все треба одразу звернутися на лінію 102 і проінформувати про те, що даний факт є. Якщо встигнемо, приїдемо, ну, розумієте самі, що тут, якщо чоловік побачив, хоча б почув чи ще щось, що там може бути поліція, він туди не піде. Але хоча б людина не віддасть грошові кошти. Як діяти в схожих ситуаціях? Людям в схожих ситуаціях звертайтеся на лінію 102. До вас під'їде поліція, як патрульна, так і слідчо-оперативна група. В даних ситуаціях роз'яснить, що зробити потрібно і як. Ну, от маємо ситуацію. Ну, тільки 15 випадків – це ті, які, я розумію, що порушена справа. А було багато інших випадків, які там люди, може, не звернулися з якихось причин. Ну, ваш коментар і правовий, і психологічний. Ну, перше, це дійсно шахраї, тому що от вони діють як за підручником. Перше, сон – це змінений стан свідомості. Так? Тобто, коли нас просоння розбудити, відповідно, критичність менша. Далі, ну, ніч і пенсіонери. Саме чому пенсіонери? Саме пенсіонери і неповнолітні найбільш сприятливо, найбільш благодатна аудиторія для шахраїв. Далі, це явище аномії, коли люди впевнені, що в нашій державі може таке бути, так, що я завезу гроші і це якось вирішиться. І причому вони кажуть, не звертайтесь до поліції, так, тому що ви розумієте, якщо ви звернетеся, або ще до когось, і треба це робити швидко. Бо якщо не зараз, то розумієте, через кілька хвилин буде пізно. Тобто ще глибше, скажімо, виводиться стану рівноваги людина. Щоб глядачі розуміли, за статистикою, по телефоні люди обманюють частіше, ніж в обличчя. Тобто, якщо ви хочете, ну, наприклад, піти і про щось домовитись, щоб вам повернули гроші чи ще щось, то люди набагато легше обманюють по телефону один одному, ніж в безпосередній розмові. Тобто, якщо ви вже хочете вирішити постфактум якийсь, ну, скажімо, не з шахраєм, а просто з людиною, яка вас обманула чи має намір обманути, то не вирішуйте це телефоном. Обов'язково йдіть на особисту зустріч, бо саме в цій ситуації на 40% можна більше домогтися, скажімо, якоїсь адекватної реакції. Ну і знову ж таки, шахраї опираються на бажання, природнє бажання людей допомогти. На емпатію, на відгук, так? Тобто оперують певними моральними засадами і так далі. Хоча є просто обман, а є професійний обман із застосуванням певних технологій і прийомів. Наприклад, нейролінгвістичне програмування, гіпноз еріксоновський, недирективний, циганський гіпноз і так далі. От цигани, наприклад, розумієте, вони приходять і кажуть, на кожну цільову аудиторію в них є такі фасцинативні гачки. Для молодих дівчат, вони скажуть, стой молода і красива, я на тобі вінець безбрачія. І для молодої жінки це найбільш важливо. Для старшої жінки вона скаже, стій, я бачу в тебе проблеми з дітьми. Бо це для жінки середніх років найдорожче, найсвятіше. І жінка зразу собі думає, а звідки вона знає, що в мене є діти і ще й що є проблеми. Якщо середніх років жінка, то значить в неї діти-підлітки, в кого немає проблем. І відповідно вони думають, ага, якщо вона вже знає, що і діти, і що і ще й проблеми, треба послухати. От якщо ви продовжуєте контактувати з цією людиною, все. Це схема, і ви обов'язково попадетесь. Навіть якщо ви скажете, та йди, дурна, в мене немає дітей, от якраз. А вона скаже, а я що тебе зупинила? Я кажу, в тебе проблеми з дітьми, я хочу тобі допомогти, щоб ти
тільки завагітніла або нарешті мала. Тобто, що би ви не відповіли, та схема так діє, що ви з кожним наступним питанням будете впевнюватись, що людина володіє певною інформацією, специфічною, спеціальною, яка стосується виключно вас. І, відповідно, далі це справа просто психологічної технології. Тут просто звичайний обман і, відповідно, вплив на людину в зміненому стані свідомості і, відповідно, некритичність прийняття, швидкість прийняття рішень і бажання допомогти. І що люди впевнені, що в нашій країні, на жаль, цей спосіб може спрацювати. Пане Іване. Ну, це сюжет нагадав мені мій власний випадок. Тому можу завірити, що телефонні дзвінки не тільки вночі, а й в день. Бо мені дзвонили в день. Також мені зателефонували. З якої пропозиції? Назвався майором міліції, ще тоді була міліція. Каже, син у вас є? Я кажу, є. От, але така підозра в мене виникла, тому щось дуже. Я майор міліції, там такий-то, такий-то, ваш син у нас. Я кажу, що він там робить? Та от. Виникло там, ну і вони по схемі, там, я уважно все вислухав. От кажу, хлопці, нікуди його не відпускайте, я зараз зайнятий, я пришлю свого помічника, кажу, він приїде з усім належним, бо я в курсі, що, як і до чого. Кажу, ми зараз все рішимо, а ви хто? Кажу, я просто не можу зараз, я на засіданні, кажу, я прокурора, помічника пришлю. На що був успішно посланий, от, і далеко, і на тому телефонний дзвінок закінчився. Тому, коли телефонують, то люди хай перевіряють, а ви розумієте, куди ви телефонуєте? Ну, назвіться прокурором чи тещою прокурора. Побачите, якщо ваш пошлють, значить розвод, якщо не пошлють, ну, інше питання. А взагалі-то я відразу би казав людям не нести поліції гроші, а адвокату гроші треба нести. Він з'ясує все, не переживайте. Він треба буде нести нікуди в поліцію. Стосовно готовності до обману, це на жаль, це дійсно закопано все глибоко не в юриспруденції, а в психології. Людина, яка не готова до обману, її не обманеш. Людина, яка готова довіритися, її обманеш. І це дійсно правда. Ті, які вважають чи думають, що вони мають якісь моральні принципи і такі інші, їх надзвичайно легше обманути, ніж інших. Тому що вони не підозрюють, вони собі не пропускають, що як так можна? Вони потім собі розуміють, як так можна? Та от так можна. Тому нікому не вірте. Кажуть, я би всім в складних ситуаціях радив купити собі книжку, збірник прислів'я українських, і все буде дуже просто. Мудрий український нарід каже, нікому не вір, ніхто ті не зрадить. Там є всі рецепти. Або ще кажуть, що мудрий селянин почав закривати стайню тоді, коли вовк кобилу з'їв. Тобто йому до того було лінь, скажімо, якісь опереджувальні дії зробити, та як поцікавитись, а чи інші задоволені люди послугами цієї фірми, чи в інтернеті взяти додаткову інформацію, чи відтермінувати, бо це додаткові дії. А вже коли попався в сільце шахрая, от тоді я вже можу, скажімо, днями, місяцями бігати і оббивати пороги, тоді мені не шкода часу і зусиль. Тоді, як для пропедевтики, профілактики, потрібно, ну, кілька годин, щоб повністю убезпечитись від посток. Є ще інші поширені такі методи шахрайства. На зразок там може прийти смс-ка, або зателефонують до вас, і ви виграли авто. Але потрібні певні кошти для того, щоб оплатити податок. І дуже багато людей... Це не тільки смс-ка. Так. Також люди купують щось по інтернету, але їх просять перерахувати кошти наперед. І це не знайомих людей, а не в інтернет-магазинах. А товар не приходить. Тобто це теж дуже часто таке відбувається. Тобто, насправді всі ці схеми, вони на поверхні. Звісно, не тільки на поверхні. Вони є такі схеми
доволі з правової точки зору грамотній. Колись, я не знаю, чи зараз є, наприклад, в універмах, коли заходиш, стояв автомобіль і автотак, все, ти власник, чуть-чуть, і ти вже власник транспортного засобу. Договора підписувалися. Ну, це, як на мене, як на правника, це класична схема шахрайства. Але довести її надзвичайно складно. Бо в нашому випадку, який ми почали передачу, там договір на 2 сторінки, то там на 8 дрібним шрифтом, там все прописано. Там чітко, грамотно попрацювали досвідчені юристи. Це та саме МММ, але згідно договору. Ви вкладаєте, ви викупляєте собі якусь там чергу в вашій там групі і таке інше. І люди доплачували вже до кінця цей автомобіль, а все ж таки автомобіля не могли взяти, тому що з вашої групи ще хтось там не доплатив. Тобто це така класика жанру і юридично-правнично підкріплена, що нема ніякого складу злочину. Ніхто ж нікого не обманув, ви підписали угоду, є графік платежів, все чітко. Як психолог скаже, що саме цей вид шахрайства, він опирається на механізм реалізації мрії. Тобто кожен з нас про щось мріє, так? І відповідно, коли воно у вас вже образ шахрай сформував в мрії, то відповідно, ви, якщо відмовляєтесь від цього, ви начебто щось втрачаєте і вже вважаєте себе обділеним чимось. Тобто це саме реалізація мрії, властивість людської натури, бажання отримати чарівний засіб, чудесним шляхом зцілитися, або ви вирішите якісь інші проблеми. Чудо, магія, мрія. Великий попит завжди породжує пропозицію. Омолодження, схуднення, швидкий заробіток. От задайте в інтернеті, наприклад, швидкий заробіток, схуднення або омолодження. Це, власне, мрія жінок, які готові давати гроші, наприклад, чи чоловіків. Відповідно, там є цільові аудиторії. Це ціла індустрія, повірте. І саме частина психологів професійно саме працюють в цьому напрямку. І це не просто забавки, а дійсно, як мінімум, ви втратите гроші. Бо повірте, це інколи, якщо це індустрія ліків, то ви втрачаєте час, а що дорівнює життя. Тобто, якщо шарлатани в цій сфері, бо найдорожче це життя, це здоров'я, це так, і наших дітей, близьких і так далі. Якщо ми в тому випадку ще попадаємося на вудочку шарлатана чи шахрая, то відповідно ми просто ризикуємо не втратити великі кошти, а втратити життя найдорожчої близької нам людини. Ну, пане Ігор, я би хотів одне зауважити, справа в іншому. Колега каже про шахрайство, коли вже людина не має іншого виходу. Це питання з ліками. Ми розуміємо реальний стан справ у нас в медицині, тому іноді люди шукають чудодійний спосіб оздоровитися. Я би це відокремлював зовсім. Є люди, які мають кошти, але однаково вважають, що саме це ексклюзив. Це зовсім інше. Трошки інше, тому що це зовсім інші цінності. Життя, здоров'я – це інші цінності. Ми почали бесіду про економічне шахрайство, спосіб заробітку шахраїв. Але якщо ми мусимо, от правники, щоб розглянути, коли ти береш справу, ти мусиш все розкласти настільки по полочках, це як шахмати, щоб ти бачив загальну картину того, що відбувається, а не одностороння. Бо якщо адвокат береться захищати особу і дивиться тільки з її сторони, він справу програє. Це шлях в нікуди. Ти мусиш бачити загальну картину. Давайте подивимося іншу сторону цього злочину. Адже є шахрай, і є обдурена особа, є потерпілий. А що мотивувало потерпілого укласти угоду з шахраєм? Ми прийдемо до такого висновку. Є кілька моментів. Перше, це може бути лінь. Спосіб швидко заробити. Не можна заробити мільйон, не встаючи з дивана. Друге, спосіб швидко отримати там той же самий автомобіль в розстрочку.
Ні, ти в банк не йдеш, бо тому що там більші проценти, а тут менше. Ти не задумався, чому так? Тому в цій ситуації часто густо винні обидві сторони. І навіть я би припустив, що знову ж таки з такою самою метою є певна частина обдурених потерпілих, з такою самою метою, з метою обману іншого того ж самого підприємця, от я тобі дам гроші, так, але я яку вигоду отримую? Я отримую ту ж саму стінку не так за ціною, яку вона є на ринку, так, а набагато дешевше. Розумієте, тут дуже все складно, тому в цій ситуації 9 до 1 самі потерпілі в ній винні. Гаразд, тоді давайте сформуємо якісь такі, от на початку ми вже говорили, такі правила, засади, не знаю, поради, як от не потрапляти на ті, що ми вже перерахували, шахрайські схеми, і майбутні інші. Тобто виробити в собі якусь таку психологічну стійкість, так, і правову якусь мінімальну грамотність для того, щоб зразу зважити. Бо ми вже так попередньо говорили, що потім ту справу виграти і свої кошти забрати – це дуже складно, і це дуже тривалий час, і не завжди можливо. Ну, дивіться, я би ще розділяв шахрайство таке свого роду не тільки фінансове. Зараз, якщо ви відкриєте соцмережі, то ви побачите, є дуже багато семінарів, там особливо це стосується молоді. Як досягнути там успіху і таке інше, позитивне мислення, і таке. Дуже цього багато. Так, там платиш тисячу і все, і ти вже будеш мати успіх. І особливо ти дивишся, йому допіро років 20-20 з копійками, а він же мене буде вчити, як я маю досягнути успіху. Так от, власне, один з американських президентів сказав, що долар між диваном і тим, чим ти сидиш на дивані, не пролізе. Не можна отримати успіх тільки позитивним мисленням. Є дуже чітка позиція, дуже одне слово таке – дій. Без дії не буде нічого, як би ти про це не мріяв. А це означає, що не треба шукати легких шляхів. Не можеш ти посадити картоплю в травні і вже на початку червня її купити, її викопати там, і так далі. Так само все потребує певних ресурсів. І коли люди бачать, що я от можу за 100 доларів купити меблі, чи там за менші відсотки, ніж це є на ринку, да? Національний банк дає нам облікову ставку, а тут бачу, от фірма, яка дає нижчої межі тої облікової ставки, я можу автомобіль взяти. Це вже означає, що щось тут не так. І треба до цього ставитися дуже критично. Не лізти туди, тобто бути критичним і трошки підозрілим. Там, де тобі пропонують, якщо йдеться про великі суми, щось значно дешевше. Так. І як тільки ви з'ясували про те, що тут сумнів є, звертайтеся до спеціалістів. Ту ж саму поліцію. Ну, фіксують вони ці злочини, не фіксують, але повірте, що все ж таки база даних в них є. І вони можуть сказати, слухайте, там от, тут небезпечно, тут ще щось. Ну, в крайньому випадку, щоб не виникало таке питання глядачів, що я десь рекламую адвокатуру. Але на сьогоднішній день якоїсь іншої інституції, де би ви могли звернутися і отримати правову допомогу, на перших етапах, навіть на етапах консультації чи попередження, ну, я не знаю. Ми говорили в минулій передачі, що захист прав споживачів цим займався. Але це вже наслідки. А це ж можна було попередити. Крім цього, для таких малозабезпечених верств населення в Україні створена нормальна структура, яка називається безоплатна правова допомога. Це абсолютно безкоштовно можна отримати і консультацію, і навіть допомогу, і навіть представництво в суді. На жаль, одна проблема – люди ще не мають такої звички. Так? Та в нас взагалі українець, як поки грім не вдарить, то не перехреститься. Так само і з лікарями. Там болить та й болить, болить та й болить. Я вже звертаюся до лікарів, коли вже, як каже Андрій, треба шукати чудодійну якусь таблетку. Все треба, все по ходу. Якщо в тебе є сумнів, зразу звертайся. Не чекай, коли вже треба дійти за наслідками в поліцію чи до суду.
Чим менше інформації, тим більше шансів, що вас обдурюють. Тому що, ну, скажімо, якщо ви не можете щось перевірити, то, ну, абсолютно більшість, всі люди вірили, що Земля плоска, так, і не кругла, тому що це не можна було перевірити, скажімо. Коли тільки з'являється шанс перевірити, а щоб перевірити, це треба до когось звернутись, або ж час відтермінувати. Тобто дві складові шахрая. Він боїться, щоб ви до того не проконсультувались з кимось і швидко все зробили. Розумієте? Тобто це. Хочу сказати, що треба звертати увагу на людину, як вона поводиться. Тобто не вірити словам, а ще дивитись, як саме це виголошується. Кілька практичних порад, як від психолога. Коли є кілька ознак, про які я зараз кажу, то людина, ймовірніше за все, обманює. Коли вона потирає ніс собі, коли чоловіки потирають верхню повіку, коли жінки потирають нижню повіку, коли мочки вуха поправляють. Коли ви з людиною говорите, вона постійно на собі щось поправляє, лацкане і так далі. Коли ви дивитесь людині в вічі, вона відводить погляд. Ти мені зробиш меблі до такого? Так, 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 зроблю. Я от, ну, до того числа я зроблю. Тобто вона дає відповіді, але вона уникає візуального контакту. Тобто вона хоче, бо очі вони інформативні дуже, розумієте? І одна та сама фраза, але за різної міміки вона видає людину і певні емоції. Людина буде частіше ковтати слину, сухість в роті буде. Колись загалом був такий детектор брехні, що людині, підозрюваному, в рота напихали пороху, і потім він мав виплюнути. Якщо порох не був змочений слюною, то вважалось, що людина бреше. Тому що дійсно, коли людина обманює і переживає, то виділення слини припиняється, і відповідно це важко дуже регулювати. Навіть, ну, скажімо, сучасні детектори брехні на цьому побудовані. Далі, закриті долоні. Тобто людина буде тримати або стиснуті кулаки, або закриті долоні. Тобто відкритих жестів не буде. Також це певна ознака. Облизування губ, ковтання часте слини, покашлювання, зміна тембру. Коли людина виведена з рівноваги і обманює, вона, як правило, частіше жестикулює лівою рукою. За спокою ліва рука пасивна зазвичай. І якщо одна ознака, вона ще ні про що не говорить. Ну, якщо є вже декілька, це мова йде про непідготовлення. Підготовлених шахраїв. Тому що, повірте, шахраї також знають теорію брехні і так далі. Вони спеціалізуються навіть на цьому. Ну, йде мова вони просто... знають, чого їдять хліб так, і готуються. Коли в побуті інша людина вас хоче обманути, так, і відповідно, ну, яка не промишляє цим, то однаково, скажімо, можна бачити ці індикатори, які вказують на те, що людина або дуже не впевнена в своїх словах, або відверто вас обманює. Ну і тоді давайте, якщо вже ви говорили про не зовсім професійних шахраїв, а професійні шахраї, от як тут справитися з ним? Нереально. Нереально. Я вам скажу, я таку, ну, це дуже давніше читав історію про те, коли шахрайство відбулося на такому, ну, я навіть не знаю, елітному рівні, можна так назвати. Одному бізнесмену запропонували острів в морі. Це туди ближче до Саудівської Аравії. Він таки його купив, тому що йому пообіцяли, та там поклади нафти. Ну, ми знаємо цей регіон, так, дійсно. Він заплатив за нього 2 мільярди. За 2 мільярди ще провів розвідку. Виявилося, що ніякої там нафти нема. Пішло 4 мільярди. Що ж робити? Що ж робити? Треба комусь продати. Бізнесмени от така. В них криза, значить це можливість. Ніхто не купить. Що він робить? Він ще за 1 мільярд по 500 тисяч ставить дві вишки нафтових. Готує звіти, каже, все супер. Завтра піде нафта. Продає острів за 7. Розумієте? Тобто
Тут дуже-дуже все відносно, передбачити, не передбачити, неможливо. Якщо професіонал попадеться, то просту звичайну людину він однозначно обмане. Це ми наводили приклад, що були обмани і правоохоронців, з якими інші люди взагалі би не хотіли мати ніякого стосунка, а ті не бояться. Розрахунок був який, що мене не можуть обманути, тому що я займаю в правоохоронній системі високий пост. Він вже собі має гарантію. Це він так думав. Ну, шахрай ж так не думає, так? Він навпаки скористався тим. Дуже добре, що ти навіть не передбачаєш цього, не сумніваєшся, от він його обманув. Найперше, що треба знати і розуміти, на світі Божому 7 мільярдів людей. І вже давно все продумано, схеми всі є. І якщо ти думаєш, о, я буду кращий від сусіда, бо я взяв машину за менший процент, а він взяв в іншому банку за більший процент. Не думай, на світі 7 мільярдів людей. Давно вже все придумано. Тому вже щось не то. І друге, якщо тільки виникає сумнів, звертатися за консультацією. Якщо буде якийсь сумнів, повірте, що ні один чи правник, чи юрист десь не порадить, ти бери, давай, вкладай гроші, а там побачимо. Він зразу скаже, краще не йди туди. Ну, найвищий є рівень шахрайства – це, напевно, політичне шахрайство. От Гітлер підписав договір про ненапад, наприклад, з Сталіним або Чемберленом. Так, це тактичний хід, скажімо, завідомо він знав, що обманить, і ну, коли ми знаємо в ретроспективі, нічим не відрізняються наші політики-популісти. Хто такий політик-популіст? Це шахрай. Це політичний шахрай. Тобто він вам обіцяє завідомо те, що неможливо виконати. І він це сам знає. Він спекулює на тому, що ви хочете одержати тут і тепер якийсь результат. Популіст в політиці – це політичний шахрай. Тобто він завідомо ставить недосяжні результати задля досягнення власної мети чи вигоди. А людина, яка не є шахраєм, вона собі не може дозволити вам це пообіцяти. Недосяжні, бо він розуміє, що він це не виконає. І така ситуація, що хто мені більше пропонує, я за того і віддаю голос, так? Тобто ціна попит, знову ж таки. Тобто люди мають розуміти, що їх обманюють на різних рівнях. І дуже часто. Так. А те, що, ну, скажімо, фінансові просто, ну, скажімо, я знову ж таки наводив приклад, що один француз продав двічі Ейфелеву вежу. Тобто не раз він її продав, він продав одному, визнали його шахраєм, а потім він вдруге продав вже ж за тою самою схемою Ейфелеву вежу. За багато мільйонів там франків. Гаразд. Я усім дякую за участь у нашій програмі. Сподіваюся, що люди використають ваші поради і візьмуть їх на озброєння, в тому числі, коли будуть думати, про кого голосувати. Бо це шахрайство справді у нас дуже популярне і поширене. Просто ми про нього не так широко часто говоримо. Ми ще точно не знаємо, чи правду казав Трамп. Під цим кутом. Дякую усім, хто нас дивився. Бувайте здорові!